день якогось заходу тут, яка не цікавила вас і не обтяжувала, де не потрібно було виконувати завдання, а лише скористатися своїми знаннями, покластися на логіку та інтуїцію і отримати масу задоволення. Отож на вас чекатиме квест під назвою «Відомі постаті загадкового Тернополя». Але тут я внесла одну родзиночку. Люди часто говорять, батьки і діти – це вічна тема. А я вам скажу, що це не проблема. І сьогоднішній квест допоможе об'єднати власні з батьками, повізнати участь разом своїми батьками у цьому квесті. І піддати до спільної мети. І тут ви зможете вони на вам подивитися іншими очима. Отож, у квесті буде 5 команд. І кожні з них роздадуть карту зі станціями. Ці станції будуть розташовані на різних поверхах нашої школи. На станціях ви зустрінетеся з відомими постатями. Адже наша Тернопільщина надзвичайно багата ними, які прославили її не лише тут, в Україні, але і за її межами. При зустрічі ви повинні дізнатися, хто ж це? Хто ж ця постать, яка вас зустрічає? Після цього вони розкажуть вам цікаві факти з їхнього життя. І наостанок ви отримаєте конверт із завданням. Якщо ви їх успішно всі складете, то кожна команда за кожне правильне завдання отримає пазли. Кожна команда із 5 повинна зібрати 5 таких пазликів, які складаються в окремий мікрорайон нашого міста. І після того, коли всі... Прошу? Ми серед цього дивимося, добре? І тільки після того, коли всі учасники зберуть усі пазли, ви складете цілісну карту Тернополя. І як нагорода, вас чекатиме величезний торт із старою мапою нашого міста, який ви зможете поласувати за круглим столом із відомим істориком, який просто закоханий у Тернопіль, Володимиром Кокаринським. І після цього всього вас чекатиме дискотека. Отож, ми... Прошу? Якщо ви захочете цього заходу, я про нього проведу з вами, але в своїй школі. Отож, залишаємо мандрівку. І перша станція у нас під назвою «Мандрівка крізь століття». Yeah.
Молодець, Поліно. Тому четвертою цифрою це в нас буде цифра 4. І остання цифра, це друга цифра з дати початку Революції Гідності. Просто говоріть на звіт. Отож, другою цифрою з 2013-го розпочалося з 2014-го, але все рівно другою цифрою є цифра 0. Тепер погляньте, будь ласка, на цю дату. Що це за дата? Молодці, дата заснування Тернополя. А тепер ласкаво прошу на другу станцію. І називається вона Стежина Духовності. Дуже дякую, дівчата. Ісусу слава, браті і сестри, мені вітання від душі. Віддуся вас перед очима, біжете в півні, шкільні. Мій дитинство в цьому місті, не наче ми туди прийшло. А поки вік, тюрма, заслання, опісля, тримка Христо. Прокати разом життя, багато можна розказати. Але знайшли моє ім'я, і ми продовжуємо працювати. То хто ж це відомий кардинал Тернопільщини? Йосип Сліпий. І запитання від нього. Якою мовою відбувалися перші богослужіння в катедрі? Це та мова, яку користь вас вивчає? Англійська, справді. Так, перші богослужіння в катедрі велися саме англійською мовою. І переходимо до станції під номер 3. І ви завітаєте у лабораторію наукового прогресу. О, день добрий, мав краяни. Спасилище хоч ви зайшли, а то молекули, рентгени ніяк не вийдуть з голови. А ви ж мав тут на спецзавдання, я вам готовий помогти. Та спершу, друзі довгожданні, сказати потрібно, хто ж ви є? Хто ж це? Хто стояв біля витоків одного з найвизначніших досягнень людства? Відкриття їх спроменів. Я вам шла правильну відповідь, і вам полю.